Я очень часто смотрю Трюхана по каналам, он выступает часто на российских каналах. Я хочу задать ему очень простой вопрос. Давайте. Сколько понадобится Украине лет, чтобы восстановить ядерный потенциал, именно тактическое ядерное оружие? Только не надо рассказывать, что это сложно, тяжело и так далее. Если идет война, значит, объявляется лозунг. Все для фронта, все для победы, затягиваются пояса, и идет война. А не вот это сопли размазывания и так далее. Дивіться, я насправді є стійким противником відновлення ядерної зброї. Чому? Тому що вважаю, що за такого сценарію Україна може позбавитися підтримки з боку наших ключових міжнародних партнерів, зокрема США і європейців. От. Тому говорити зараз про цю тему і з огляду на розуміння, що для цього треба величезні фінансові ресурси, я вважаю, що абсолютно безперспективно. Але, на мою думку, оскільки втратив чинності договір про середні, про ракети середньої і малої давності, нам треба вже зараз, і то дуже швидко, відновлювати наш ракетний потенціал. З тим, щоб ми мали ракети власного виробництва малої і середньої дальності, які би могли уразити будь-яку ціль, принаймні на європейській частині Росії. За це я виступаю. Але якщо говорити, знаєте, ще трошечки більш конкретно, скажімо, то ніхто ще, принаймні мені невідомі такі дослідження, не порахував, скільки коштує ні відновлення ядерного потенціалу, ні відновлення ракетного потенціалу. Якби спеціалісти і фахівці це порахували і показали, от тоді це була б предметна розмова. А зараз ми просто гадаємо на кофейній гущі, розуміючи тільки зовнішньополітичні напрямки першого чи другого рішення. Я хочу додати, так відбулося. Я фактично працював на ракетно-космічному КБ «Південне» і «Південмаш», і займався ракетним щитом там, стратегічного призначення. Тобто я фахівець саме в цій справі. Як фахівець заявляю, не можемо ми, просто ми ніколи не зможемо відновити ракетно-ядерний потенціал. Ядерний саме ракетний. Це саме ядерний, саме ядерний. Нам просто не дадуть. Це дуже складна, високопрофесійна і така робота, яку неможливо приховати, якщо ми знаходимо в центрі, неможливо приховати. Ці компоненти, які треба, там їх треба збагачувати, це величезні потужності, це величезні площі, це все відразу видно. Ми починаємо, на нас відразу наїжджають, нам просто не дають відновити. Але ми можемо знайти інший, якщо подумати, якщо є бажання, ми можемо знайти інші, достатньо потужні замінники саме ядерної зброї. Ракетна програма може бути, вона потребує виключно грошей і відновлення творчого потенціалу. І це можна зробити в тому ж Дніпропетровську і так далі, і так далі. І ядерну зброю відновити неможливо, є аналоги, але головне то не в цьому. У нас є достатньо потужна зброя, але ж ми її не використовуємо проти агресора. Ми жодного там потягу, який з Росії, з боєприпасами, зброї, ми жодного не підірвали, хоча можливості є. Тобто нам значно важливіше не купляти там «Петріот» в Сполучених Штатах, нам треба якось підготувати і командирів, і бійців, які згодні, готові виконувати завдання, бойове завдання, і застосовувати будь-яку зброю проти агресора. Допоки бажання воювати на самому, серйозно воювати, ми не бачимо. Обстріли там навколо лінії, навколо лінії розділення існують, але використовувати потужну зброю ми чомусь не хочемо. В нас вона є. Навіть зараз.